Рівного до Миколаєва завітали лікарняні клоуни. Посмішки викликали у юних пацієнтів обласної дитячої лікарні. Як все відбувалось, бачила Валентина Гурова. Лікарняна клоунада призначена для людей різного віку, які переносять важкі захворювання. Застосовується як соціально-культурна реабілітація. Провести триденний тренінг та майстер-класи до Миколаєва приїхали хлопці з Рівного. Адже в нашому місті лікарняної клоунади майже нема. Больнична клоунада – це не акція, це регулярна робота. Це волонтерська робота, дуже складна. І нам би дуже хотілося, щоб наші ряди наших клоунів поповнялися. Зараз у нас працюючих два клоуна. Пані Ольга – державний службовець. До лікарняної клоунади, розповідає, приєдналась за покликом душі. Внутрішній ребенок у мене розкрився з ділової жінки, перетворилася в зовсім іншу. Мені це подобається. На какое-то время деточки и родители отвлекаются от проблем, и мы уходим тогда счастливы, что ребеночек улыбнулся, когда он еще засмеялся, так это вообще супер. Юрій Яцюк з міста Рівного з дітьми працює вже понад 14 років. Побачивши оголошення про лікарняну клоунаду, прийшов подивитись, в результаті так і залишився. З багатьма маленькими пацієнтами продовжує спілкуватись та підтримувати зв'язок. Є діти, які вже вилікувалися від раку. Вони пишуть в соцмережах, вони телефонують, кажуть, як це було кльово. У нас є приклад зараз дуже гарний. Він поки що єдиний на Україну хлопчина, який 4 роки тому лікувався в онкогематології в Рівному. Він вже, слава Богу, вилікувався. Він зараз з нами виходить як лікарняний клоун. Це дуже великий приклад. Клоуни завітали до пацієнтів травматологічного відділення. Жартували, посміхались та навіть співали разом із хлопцями та дівчатами. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.